Sentinel Prime, знаєте, це ім'я викликає абсолютно різні емоції. Для когось він герой, для інших – найгірший зрадник. А от для нового покоління фанів він взагалі тиран. Ну як так вийшло, що один і той самий персонаж має настільки, скажімо так, полярні образи? От давайте сьогодні розплутаємо цю історію колишнього лідера автоботів. Почнімо, мабуть, із цього. Ця цитата, як на мене, ідеально підсумовує загальну реакцію на його найвідомішу появу. І, чесно кажучи, це й не дивно. Адже його зрада у фільмах Майкла Бея стала, можливо, однією з найболючіших у всій франшизі. Саме з неї ми і почнемо наш розбір. Отже, наш сьогоднішній план. Ми прослідкуємо шлях Сентінела. Подивимося на нього як на шокуючого зрадника, потім зануримось у легенди про нього як про героя, а потім побачимо його найтемнішу версію. Розберемо, що саме робило його таким небезпечним, і спробуємо нарешті зрозуміти, хто ж такий цей Sentinel Prime. Гаразд, перша зупинка – та версія Сентінела, яка, мабуть, закарбувалася в пам'яті мільйонів. Наставник, який перетворився на монстра у фільмі «Темний бік місяця». Так, у фільмі «Трансформери. Темний бік місяця» його спочатку показують як шанованого легендарного попередника Оптімуса. Його повернення мало стати справжнім тріумфом, але натомість обернулося абсолютною катастрофою. Виявилося, що він уклав таємну угоду з Мегатроном, бо був переконаний, що його мета – відродження Кібертрону – виправдовує абсолютно будь-які засоби. І ось що справді вражає – це деталі його плану. Він не просто хотів полетіти додому. Ні. Він збирався використати свою технологію космічного мосту, щоб буквально перетягнути Кібертрон на орбіту Землі, а все людство перетворити на рабів для його відбудови. Цей поворот від мудрого лідера до безжального завойовника, мабуть, і став одним із найбільш пам'ятних моментів усієї франшизи. Але чи завжди він був таким? Бо варто лише вийти за межі кіновсесвіту, як ми знаходимо зовсім іншу історію. Історію про те, як Sentinel Prime колись був найбільшим героєм Кібертрону. У коміксах-приквелах Сентінел постає як справді легендарна постать. Уявіть собі, це він поклав край епосі жорстоких війн, об'єднав розрізнені племена Кібертрону і очолив опір проти квінтесонів, тих самих жорстоких творців-трансформерів. Він приніс мир і стабільність. І що найважливіше, саме він побачив величезний потенціал у молодому Оптімусі і зробив його своїм наступником. І це, знаєте, робить його подальшу зраду ще більш трагічною. А тепер різкий поворот. Перенесемося до найновішої і, мабуть, найбільш радикальної версії його історії, яку нам показали в анімаційному фільмі «Трансформери. Початок». І тут немає ніякого падіння героя. Оце порівняння, по-моєму, ідеально все ілюструє. Це повний 100% перегляд персонажа. Сама ідея про те, що Сентінел був героєм, який з часом зламався, тут просто зникає. У новій версії він ніколи і не був героєм, він був лиходієм із самого початку. У цій історії Сентінел – це корумпований диктатор. Він зрадив своїх братів-праймів заради таємної угоди з квінтесонами. І щоб утримати владу, він відібрав у робітничого класу їхню головну здатність – трансформацію. Його тиранія закінчилася не через якесь моральне падіння, а через справжнє повстання, яке очолили майбутній Оптимус Прайм і Мегатрон. Гаразд, давайте повернемося до версії з темного боку місяця. Що ж робило його таким грізним супротивником? Справа ж була не лише в самій зраді. Справа була в його неймовірній силі. Сентінел не був якимось старим лідером на пенсії. Ні, він був праймом у розквіті сил. Фізично він був як мінімум на рівні з Оптімусом. Інтелектуально геніальний тактик, який маніпулював усіма навколо. А в бою він був настільки вправним, що зміг перемогти Оптімуса 1 на 1. І лише втручання Мегатрона змінило хід битви. Ну а тепер про його головний козир. Його зброя, що стріляла космічною іржею, це був справжній чіт-код, такий собі злам правил бою. Вона не просто завдавала шкоди, вона розкладала метал на молекулярному рівні. А це означало, що взагалі не мало значення, наскільки міцним був твій супротивник. Один влучний постріл і все, гра закінчена. Просто задумайтеся, скільки пострілів знадобилося, щоб убити Айронхайда, одного з найміцніших, найдосвідченіших автоботів. 2. Всього 2. Перший постріл вивів його з ладу, а другий просто перетворив на іржавий пил.
Це, мабуть, найкраща демонстрація того, наскільки руйнівною була ця зброя. Тож як нам це все поєднати? Герой, зрадник, тиран. Хто ж він такий, цей Sentinel Prime? Давайте спробуємо підсумувати все, що ми знаємо. І ось у чому ключ до розуміння. Єдиного справжнього Сентінела Прайма просто не існує. Він наче хамелеон, що змінюється разом із самою франшизою. Кожна епоха використовує його по-своєму, чи то для шокуючої драми, чи для глибокої міфології, чи для повного переосмислення походження головних героїв. Отже, по суті, ми маємо три основні версії. Зрадник – це втілення ідеї, що навіть найкращі з нас можуть упасти. Герой – це символ славетного ідеалізованого минулого кібертрону. І тиран – це уособлення корупції, яка й породила Велику війну. І кожна з цих версій є абсолютно ключовою для своєї власної історії. І врешті-решт питання залишається відкритим. Ким він був насправді? Трагічним героєм, що зробив жахливий вибір заради свого народу? Чи він завжди був монстром, що лише прикидався благородним? Або ж він просто дзеркало, що відображає потреби самої історії, яка постійно змінюється? Мабуть, у цьому і полягає складна та неймовірно захоплива спадщина Сентінела Прайма.